Привіт! Сьогодні у нас тема лиш трошки виходить на задній план, тому що мені тут від Санта-Клауса з Америки приїхав подарунок на Новий рік у вигляді суперскутера від Segway. Моделька називається GT1. Це моноприводний, двохпідвісний, повноцінний, можна сказати, електротранспорт. Заміна електрокара. От така огромніша в нього коробочка. Сьогодні будемо робити анпакінг, анбоксінг. І попробуємо приїхатися, протестуватись, подивитися, що воно таке. Погнали. Это размер. Це, блін, реальний мотоцикл. Це, блін, не самокат. На що я підписався? Ну, це, конечно. Болтики. Ключик. Так, перше включення. It's alive. Лівий. Правий. Світло. Єсть. Вилли свободен. Да, виглядає епічно. Стоїш ніби на мотоциклі. Так, що тут цікавого є? Значить, оце регулюємо підвіска. Тут є така крутілочка. Можна настроювати скорость відскоку. А якщо знайти ще ключика, то можна піджати пружинку і налаштувати жорсткість, собственно. Так, що тут у нас режими? Це режим пішохода. Парк. Значить, нічого не робиться. Еко, спорт. Ага, оце от він заблокований. Це треба через приложення підключатися і тоді розблокується. Наразі є тільки або режим пішохода, або еко. О, режим пішохода. Він живий, він рухається. Є. Пару слів, чому саме на цю модель я поклав свій вибір. Значить, в мене вже це не перший самокат від Segway. Це вже третій самокат. На оцьому я практично не їжджу, бо він такий супер-міні, супер-легкий запасний. Я його одною рукою можу підняти. Це мій основний транспорт. Це Ninebot Max. Причому це вже другий. На першому я від'їздив десь 1500 кілометрів, і він в мене по гарантії був замінений із-за того, що з курком газу були постійні приколи.
Ось на цьому вже в цьому сезоні я не їздив, виходить, 2,5 тисячі. Тобто ітого 4 тисячі за 2 сезони. Соответственно, я собі вже зрозумів, що електротранспорт для мене це типа нормальна тема в вигляді самоката. І, в общем-то, для Ninebot Max це, я думаю, це логічне продовження є. Тобто тут є все, що не вистачає в Ninebot Max. А що в ньому не вистачає? В ньому не вистачає устойчивості на високих швидкостях, в ньому не вистачає ширини руля, не вистачає максимальної швидкості та прискорення іноді. Тут, відповідно, це все є. Є підвеска, є сильна батарея. Є широкий руль, є мощний мотор, і при цьому це той самий Segway, тобто це, я так дуже сильно сподіваюся, що це надійність, що мені не прийдеться, як з Ninebot'ом, шукати приколи всякі ці вишукувати. Але судячи з того, що їх у нас в Україні вже офіційно продають, то я думаю, проблем за частинами не має бути. Що якщо дивитися на розмір деки, то вона не прям так сильно більша, ніж у Max. Ну, але ширше значно. Вона не довше, але ширше. Що, в принципі, має бути хорошо сказуватися на стабільність. В общем, самокат і виглядає, і відчувається таким добротним. От такий от анпакінг. Ну, а кататися ми на ньому будемо вже завтра, тому що, блін, на сьогодні часу вже нема. І темно на вулиці, а завтра може і погода, і сонечко вийде, і хорошо, красиво ми його покатаємо і покажемо. Грудня, офіційно перший виїзд. Вчора я спробував вже по темноті трошки проїхатися, трошки обізнався з самокатом. Ну, 3 км на швидкості 22 км на годину максималка. Я думаю, я ще нічого не поняв. От що я поняв, що диски і тормоза іноді чіпляють на себе якийсь мусор, починають так дико скрипіти. Да, з цієї точки зору, звісно, G30 ну, набагато надійніше зроблений. Там, виходить, тормоз барабанний, тобто він схований від води, схований від усього. Не так страждає. Це вже як для екомоди. Я вчора на екомоді пробував їхати, він мені дав 22 км. Зараз це, напевно, швидше, ніж мій прошитий G30P. Зараз спробуємо дати джазу. Коротше, да, екомод при повній зарядці це реально аналог прошитому Ninebot Max до десь що, до 37, та, ну, до 35 все ж таки це розгонюється.
Але пришвидшення. Пришвидшення прямо спочатку таке просто, що вжимає. І це еко-мод. Єба. Блін. Я навіть не знаю, що очікувати. Що я бачу? Що люди звертають увагу. Явно. Значно він масивніший і інерційніший за Ninebot. Тобто Ninebot я міг злегка так от ту-ту-ту-ту-ту кидати вліво-вправо, вліво-вправо. Цим так не виходить. Його, він хоче, щоб його плавно. А педалька газа з затримкою йде. Десь 0,2 секунди, 0,3. 200-300 мілісекунд іде затримка між прокручуванням і, собственно, пулянням. Ось, в мене на прошитому G30P це функція змінімізована, тобто, щоб відповідь на газ була більш чітка і з-за цього більш плавна. Хоча, можливо, його просто треба трошки перепрошити, там якраз обновлення прийшло, я підключав вчора. Його до програми колективу одразу було повідомлення про нову можливість прошивки. Ага. На пісочку. Не дуже хорошо, бачу, вода тільки що переднє колесо трошки понесло. Ну, треба знати ліміти, як би цього транспорту, щоб правильно на ньому кататися. Саме тому я в шлемі, зараз покажу. Наколінники, нажопник і рукавиці. Пішоходи нас не знають в більшості, по якій частині треба йти. А я думаю, з такого розміру транспортом не захочеться стояти в нього на шляху. Оце вже реально транспорт, це вже не самокат. Початкового рівня. Ну і вага його відповідаюча, в нього вага 50 з лишнім кілограмів. Це більше ніж в два рази, ніж G30P. Ну і розміри також приголомшують. Він в довжину мав майже 1,5 метра. І висоту, по-моєму, 1,30 м, щось таке, 1,20 м. Ну коротше, мені по вище пупка, коли я стою, значно вище, майже по груди, можна сказати. Так, ось не вистачає моментального реагування на газ, як на прошитому G30P. Ось хотів прискоритися, проскочити перед машиною, а він мені спочатку дає ще такий. І ти вже ніби приготувався, все вже, ускорення зараз буде, а воно потім внезапно так тобі під жопу. Надіюся, це поправімо буде прошивкою. Ну, може, трохи треба звикнути ще мені. Нерівності проходить дуже, дуже плавно. Як я ще раніше не катався на двох підвісах. Але оця комбінація з двох підвісів і ще й великої маси інерційної. Тобто ми разом зараз важимо 130,
скажемо, 130 кілограм, да? І от чувствується просто така, ніби ти на пружинці, на батуті їдеш такому. Мілки просто зглатуються. Ой, я теж, виходить, не знаю, з якої сторони їхати. Сорянче. Але опять чекати більше хвилини. Ну, на заднє колесо. На екорежимі, напевно, не встати. Тим більше зараз ще таке щеплення не дуже добре. Самокат явно не для болота зроблений. Ну, шкода його в болото кидати, він такий гарний. Його стихія — це от асфальт, плиточка і сухі тропінки. Але, в принципі, сухі стежки — то мій коник, можна сказати. Я і на G30P без підв'язки на ньому гасав. І резина тут відповідаюча. Сліки майже. Але це дуже впливає на комфорт. Тому що все одно 90% покатушок буде відбуватися на більш-менш гладких поверхнях. І кататися на такій зубастій резині — це не дуже прикольно насправді. У мене є опит просто, я на свій гірський велосипед поставив слік, ну, повністю слік, тобто навіть взагалі без ніякої насічки немає. І в мене, виходить, швидкість зросла десь на 5 кілометрів середня. І набагато легше на ньому їздити. Я на своєму гірському велосипеді стальному проїжджав 150 кілометрів в минулому році тільки благодаря оцим от сліковим шинам. Ось, і саме слікові шини, вони допомагають більш ефективному використанню енергії. Ну і комфорт. Тут, блін, дуже цікаво якесь. Це треба мені сюди, а потім перейти пішком на ту сторону, щоб поїхати. Ага. Ну, якийсь бред трошки, якщо чесно. Ще не дуже наші шарять велодорожки нормально будувати. Так, що тут? А. А тут от цей переключатель, виходить, через 6 секунд, як ти стоїш, він просто клас і вимкнувся на парк. Соответственно, щоб його вернути, треба так от вниз, і це еко, або вверх, це для того, щоб його вести пішки. Він от там щось собі підтягує до 5 км на годину. Ну, це в основному, щоб під горочку от його штовхати. Або десь просто йдеш, з кимось розмовляєш. Некультурно, якщо ти їдеш, а людина йде, біжить за тобою. Ось, то так можна йти, підгазовуючи собі трошки. Ну і далі можна переключитися знову в парк. Треба зупинитися. Тепер на еко. Можемо їхати. А зараз будуть колі. Подивитися, як він проходить. Якщо ще отак от назад. Я тут пройшов. Блін, це було трошки стрьомно, бо я не знаю ще насправді кліренса цього апарату досконально. І немає от отліку від газу акселератора. І неможливо точно підгадати, коли. Ну, точніше, можливо, треба просто це навчитися робити. Підгадувати, коли він дає газу, щоб заскочити. Або зіскочити.
більше помічаю, що стабільність настільки гарна, що я можу спокійно їздити з однією рукою. Особливо, якщо це більш-менш рівна ділянка. Що треба, навіть відпускати обидві руки. Ні, поки не можу. Ось, на G30P, він же Ninebot Max, в мене так вийшло повністю відпускати руки. Гальма такі собі, я б сказав. Це щеплення, звісно, ще впливає дуже сильно з дорогою. Обережненько перейдемо і спробуємо проїхатися тут трошки в потоці. Ще одна жалійка. Ну так, трошки віддає, звісно, коли на швидкості це. Тридцять вісім на екомоді, на повній зарядці. Це швидше, ніж я можу розігнатися на Найнботі прошитому. І це тільки еко. Але, бачите, я поки що за трафіком не можу вігнатися. І не хочу, якщо чесно. Хочеться трошки попривикнути. У-ху-ху! Екорежим – це більш ніж достатньо для от людини, яка ніколи не каталася на потужному. У мене щось таке відчуття. Plenty fun. Ну що, спробуємо трошки цікавіший режим спорт. Я піснув трошки. Сорі, 40. Скільки там, я не дивився. Він, коротше, підбирає і просто не зупиняється. От Ninebot, він типа так, і потім як в стінку уперся на 35 десь. Тут такого немає. Просто тебе підхватує і продовжує нести. Нога зразу шукає, де там опора. А очечко починає зразу так трошки. Іч. Це моя genuine перша реакція на пришвидшення на спорті. Виглядає, звісно, просто бомбо. Зразу на спорт. Такий сигнальчик прикольний. Це
стрёмно. Держусь. Тримайся. Американські гірки, блядь. Чувак явно занервничав. А що таке? Маю право. Поворотничек пригодився. Намацуєш спочатку упор, а потім даєш газу. Це просто якась потужність бешена. І це ще навіть не найпотужніший режим. От в такому режимі можна вже триматися потоку. Особливо, коли його спереді здержує фура. Відчуваєш себе, ніби висунувся з люку і їдеш в машині. Тормоза. О, хтось там несеться. Все, срочно, блін. Не встигаю. Зараз всю ікру в магазині розгрібуть. Ну, може, звісно, насправді людина десь спішить в больницю, але це не дає їй права отак от порушувати правила. Тому що таким чином він наражає на небезпеку оточуючих. Пішохідний перехід, наприклад, треба переводити отак. На жаль, наразі це єдиний варіант. Щоб на тебе ніхто не агрився. Потім вже можеш собі їхати. Все одно. Так. Спорт. О, зараз будуть лежачі поліцейські. На інботі я через них перепригаю просто, а тут можу дозволити собі просто проїхати. Поворотничок. Погнали більш спокійною місцевістю. Хочеться йому, щоб його так плавнесенько завалювали на одну, на іншу сторону. Треба привчатися використовувати поворотник, а то подумаєш, що я водій БМВ. Ага. Забув
упор прийняти. Газ. Я опять піснув. Я побачив 55, поняв, що він може ще далі тягнути, а мені вже не хочеться, щоб він далі тягнув. Спробуємо на більш прямій дорозі. Оп, не нарушаю. Подякували водіям. Ну, оце трошки неудобно після того, як walk mode, треба зупинитися, перевести в парк, потім тільки можна їхати. Хоча, може, звісно, це безпечніше з точки зору користування новачками. Люди звертають увагу знову. Я потім по GoPro-сі подивлюся, скільки було звернуто голів. Так, це я в еко. Думаю. Ага, і все. Я от случайно переключився в пар. Ні, це я в рейс переключився. А що він так мігає странно? Ну ладно. О, спорт. Звичайно нажимаю поворотники. Буває. Саме. Ладно, я вже так переведу. Похуй. Головне на ручку газу при цьому не нажимати, тому що транспорт може просто летіти. Це було smooth. Smooth move. Не вистачає дзеркала заднього огляду. Насправді. А повертатися назад поки що так не дуже. Ще не зловив баланс. Приїзді свічі. Так, ну тут вже walk mode по-любому, тому що довго чекати.
я думаю, ви бачили це лице, да? Мені цікаво, що на ці два лиця подивитися зараз. Начинаешь, а? Это что, новый у тебя какой-то? Да. Хера себе. Ты снимай, не снимай. Снимай, снимай. Да, аппарат махнул не глядя, да? Потужно. Ты сколько такое? Штук 40 стоит? Я потом скажу. Больше? В конце видео. Больше, да. На справде. Обзорчик будешь делать, а? Я вот прям в процессе нахожусь. А? Да. А, тут еще. Подписчики, ставим лайк, подписываемся на канал. Так, тер украинская, вот. Да, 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 да. Ставим его в подобайку и подписываемся на канал. Четко. Ну что, вы уже размялись? Мы, да. Хорошо. Вымыкаются все. Да, вот камеру вырубай. Доброго, я перший раз прокатився. От такі мої перші думки на рахунок цього апарату. По пробігу вийшло, що це 12,5 кілометрів за 29% батарейки. Ось десь через 1000 кілометрів, певно, треба буде зробити ще один відеоогляд вже з таким з опитом користування. Поки що можу сказати, що це, напевно, найкрутіша штука, якою я володію. Ну, вона просто виглядає як космольот. Дякую, що зі мною сьогодні покаталися. Що там, лайк, підписка. Також в мене є Instagram. Можете підписуватися туди, виставляю вертикальний контент. До наступних зустрічей.